Тетяна Святенко, Анна Глущук, наказ Головнокомандувача Збройних сил України. Чистим днем, адже ви маєте ще один привід для вітання. Вас усіх об'єднує не лише спільний вибір і висока відповідальність. Вас усіх об'єднує відвага, рішучість, патріотизм. Вас об'єднує вірність. Вірність Україні. Готовність її захищати і прагнення її визволяти. Спільно з релігійними організаціями. Капеланства створена відповідна служба, метою якої є організація заходів щодо задоволення духовного.